З дитинства 18-річний Роман Угрин знав, що стане офіцером. Це і дитяча мрія, і родинна справа. Тому, звичайно, школу Роман проміняв на військовий ліцей імені Івана Богуна. А нині майбутній офіцер навчається на другому курсі Львівської академії сухопутніх військ. У мене батько військовий, ну це якби по родинним стопам. А по-друге, дитинство мріяв побігати з пістолетами, автоматами на техніці поїзду. Справжню військову техніку мріяв опанувати і третьокурсник Олег Грузевич. І не просту техніку, а справжні бойові танки і БМП. Завжди тягнуло до форми, тягнуло до зброї, хотів потримати, покрутити цю зброю. Тому й поступив саме на факультет бойового застосування військ. Управління діями танкових підрозділів – моя спеціалізація. Управляти танком – чоловіча справа, додає майбутній лейтенант Олег Грузевич. Цьому в академії навчають цілих 5 років. Навчаємось поступово, від найпростішого до складного. Танкісти повинні вміти розбиратись повністю в танку, повинні знати все. Починали від підготовчих вправ. Підготовчі вправи – це стрільба з кулемета одиночними патронами, стрільба складного ствола. Я думаю, це чоловіча справа, він повинен знати, вміти. Нинішні курсанти здебільшого вчорашні школярі. Часом вони не готові до бойового, дорослого життя, каже старший офіцер з виховної роботи Львівської академії сухопутніх військ Тарас Грицевич. Тут потрібна неабияка психологічна та самостійна підготовка, каже Тарас Грицевич. Фактично це приходять школярі вчорашні, які тільки вийшли за парти. Більшість з них йдуть під якоюсь юначою мрією. Про них дбала мама. Щось їм там радив тато, а тут вони вже живуть в окремому колективі, вже немає ні батьків, які би щось підказали, самі себе обслуговують. Є така вправа на початку, так звана обкатка танками. Коли курсант залишається один на один в окопчику маленькому з автоматом і з гранатою, і на нього їде танк. І цей танк повинен над тим окопом проїхати, після того, як танк проїхав, він піднімається і ззаді метає в цей танк гранату. Це такий один з елементів психологічного такого входження в життя курсантів. Головна умова військової служби – фізична підготовка юнаків, каже старший офіцер 16-го територіального центру в Івано-Франківській області Ігор Калужак. Юнакам доводиться проходити кілька відборів. Перший – медичний військовий огляд. Не вся молодь зараз у нас може це пройти, цей медичний військовий огляд. Там більш жорсткі требування. Військова людина має бути фізично здорова. Юнаки мають обов'язково мінімум 13 разів підтягнутися, 3 кілометри пробігти обов'язково і 100 метрів здати. Це юнаки, які випускаються зі школи. А що у нас в школі відбувається? У нас вже відмінені навчальні уроки по фізичній підготовці. Цього року вже понад сотню прикарпатських юнаків виявили бажання стати курсантами військових вишів. Документи на військове навчання можна подавати до 1 червня. Світлана Колеснікова, Служба новин, Радіо Вежа.